нас голодувати. Я, наприклад, противник тої голодовки, кажу, нікому ми не потрібні, ніхто нас не побачить. Єдина шахта в Україні, яка будується на цілу державу, і цього не можуть. Я вже говорю, або дайте гроші добудувати, або закрийте її, все. Не мучте тих людей. Ви тут владі, джерело влади в Україні є народ. Це акція відчаю, останні якісь можливості змінити ситуацію, примусити рахуватися з нами, як з колективом. Ми будемо голодувати до тої пори, поки не будуть вирішуватись наші питання. Хоча б частково. Наші вимоги – погашення заробітної плати, відкриття фінансування на 16-й рік, закінчити з фінансуванням 16-й рік. Вимагаємо зустріч працівників міністерства, працівників нашого замовника, дирекції шахт і профспілок. Тому що нема фінансування, заборгованість 3 місяці по заробітній плати, соціальна напруга виростає не тільки в колективі, а й в сім'ях. Того, що з 1 січня на фінансування 10-ї шахти надійшло тільки 8 мільйонів. Хоча обіцялося 100 мільйонів, їздили 2 рази в Київ. Одні обіцянки були спілкування з замісником міністра палива та енергетики Корзуном. Одні обіцянки з одної середи на другу середу нам перекладають, і так як воно було, так і осталося на тому самому місці. Фінансування обіцяли буде в грудні, мало бути коригування коштів, оскільки коригування ніякого немає, ніякої перспективи там. На даний момент виконуються не прямі роботи, проходки вже не йде місяців 10, такі другорядні роботи. То перекріплення, то укладка лотків, то рейкова колія, підривка, аби считалось, що ми працюємо. На такій шахті мінімум має бути хоча б 4-5 лав, щоб щось з них було. Однею лавою цю шахту і не добудуєш, і нічого з неї не досиш. А це пару тисяч людей, я звідки знаю. Зараз є скільки там кажуть, 300 з чимось. Взагалі на шахтах працює? Кожного дня розраховується. Так, кожного дня потрібно. Добровільно, кожен, хто може, акція, не знаю, наверное, буде построкова, дочасково виконання наших рішень. Рішення в нас прості, виплата зарплати, якесь майбутнє, що там, фінансування.